Усім привіт! Ми з вами зараз прогуляємося по надзвичайно цікавій локації, яка знаходиться у місті Кременчук. Це покинуті арт-склади. Відомо, що раніше на цьому місці знаходилося старовинне кладовище, яке мало 4 сектори – православний, караїмський, старообрядський та єврейський. Краєзнавці стверджують, що це кладовище за значенням і красотою не поступалося Личаківському. Наприклад, тут були поховані родичі цадіка Нахмана, могила якого знаходиться в Умані. Тут був похований адмірал Російської імперії грецького походження Мілонос. Але при Радянському Союзі кладовище було зруйновано, і надгробки використовувалися для будівництва складів і для вимощування доріг. Можливо, ми зараз якраз йдемо з вами по чиїхось надгробках. Ви подивіться, наскільки це колоритно. Зараз ми знаходимося в секторі, завдяки якому я говорю, що можна арт-склади по праву вважати таким от постапокаліптичним місцем, де можна знімати фільми про сталкера. До речі, може хтось із Кременчука захоче зняти такий от самопальний фільм. До речі, деякі журналісти знайшли експертів і стверджують, що на арт-складах є проходи в паралельні світи. То, можливо, хтось із цих активістів, бажаючих, отак от як я, озброїться камерою і просто піде знімати такі от сюжетики, доволі цікаві, саморобні короткометражки. Мені здається, це було б дуже-дуже прикольно. Так що ви задумайтеся. А ми йдемо далі. От ми з вами в приміщенні ще одного артилерійського складу. Як ви бачите, поки на дворі йде сніг, тут доволі сухо, я б навіть сказав затишно. А ще тут чудова акустика. Можна грати на скрипці, кому хочеться. Це все завдяки оцій от чудовій стелі і колонам, які витримали стільки років. Бачите оцю яму. Таких ям насправді багато. І великих, і маленьких. Зараз ті, що поменше, позатрушувані снігом. Так от, ці ями неспроста, так би мовити, тут. Чорні археологи місцеві, та й просто шукачі пригод, фанати Лари Крофт, розкрадачки гробниць, знають, що тут було кладовище, і потихеньку вигрібають всякі цінності, які могли залишитися у могилах. От. Йдемо далі. Оце ще одна надгробна надбудова, яка вкотре доводить, що тут був колись цвинтар. Бачите, там камінь, мабуть, надгробний, або й не один. Взагалі зараз замило снігом. А так, тут цих надгробних плит дуже багато. І зараз кожний горбик може бути плитою. От там за кущиками, за гілячками ніша. От. Краєзнавці стверджують, що тут закінчувалося, в цьому районі закінчувалося кладовище. А тут якраз була капличка. Хочу сказати, що з одного боку, те, що тут все покинуто, забуто, це неправильно. Адже це справді наша історія, наша пам'ять і наші предки. А з іншого боку, це яскравий урок матінки історії. Полягає він у тому, що людина цінується за те, що вона робить сьогодні.